Нерішучість Обами щодо бомбардування Сирії імпонує президенту СРСР Михайлу Горбачову. Він схвалює рішення глави США порадитись з депутатами, перш ніж завдати удару по країні. Військове втручання в Сирію Горбачов називає ще більшою помилкою, ніж війну в Іраку. Якщо річ іде про те, що треба опять бити, стріляти, бомбити, то треба сказати, це похвальне рішення.